для розвитку фізичних даних, для того, щоб не сидіти на місці, взагалі займатися спортом, для відпочинку, для вивільнення негативної енергії, якщо вам так хочеться, і для власного задоволення. Взагалі в дзюдо задіяні всі м'язи, і ви, типу, якщо ви займаєтесь спортом, дзюдо саме, то ви всебічно розвиваєтесь, мається на увазі. Все, що ви захочете, все підкачається. І це класний вид спорту, чесно. От дзюдо, там дійсно, типу, якщо ти займаєшся, то ти маєш підтримувати свій фізичний стан, ти маєш качатися, ти маєш бігати, ти маєш робити кардіотренування. Типу, там от все розвивається от максимально. Не має значення, я думаю. Тому що якщо я скажу, наприклад, що найкраще приходити дітям, то якщо хтось подивиться це відео, наприклад, захоче дати на дзюдо, він подумає, о, мені вже 15, значить мені вже запізно. Того я вважаю, що на дзюдо треба йти тоді, коли вас туди тяне. Я прийшла в 13 років. Знайома моя, наприклад, почала займатися, коли поступила в університет. Дуже класні має результати в спорті, які допомагають зараз в роботі. Вона поліціянтка. Так, і стала майстром спорту самбо, тобто прийшла пізно, але свого досягла. Ну, спершу можна і без кімоно, типу, так, щоб вона втягнулася, тому що якщо дитина маленька, їй потрібно буде спочатку таким УФП, як то кажуть, займатися, там розтяжки, різні коверочки і так далі, щоб вона могла себе підготувати саме до техніки дзюдо. А загалом кімоно потрібно, і все, і гарний настрій. Це не бійка. Це боротьба, це грація, це взагалі не бійка, це такий вид спорту, де ти дійсно максимально нетравматично долаєш свого суперника за допомогою сили і техніки. Типу, ніхто вас там бити кулаками, махати не буде, синці можуть бути, але не від кулаків. Не варто, взагалі не варто переживати за своїх дітей, того, що нерви – це погано, як ми всі знаємо. Діти зараз дуже розумні, а тренери їхні ще розумніші. Вони зроблять все, щоб ваші діти травм не отримували. Варто, як і будь-який інший вид спорту. Варто просто займатися спортом, так, ну, типу, дзюдо не виняток. І дзюдо, як я вже казала, дуже класний вид спорту, де розвиваються всі м'язи. Того, звичайно, варто. Ідіть. Це, я вже казала, що це як для настрою, так і для якогось там вивільнення вашої агресивної енергії, дуже класно. О, ні, звичайно, зараз дзюдо розвинено дуже класно. У нас у Львові дітей возять вже там з маленького віку, там 6-8 років на різні турніри, навіть за кордон. Того ваша дитина буде мати змогу отримувати ці нагороди вже самого маличку і свій характер спортивний розвивати.